Університет Тохоку і компанія, Шимадзу, яка виробляє високоточне обладнання, завершили виготовлення прототипу тестової системи, що дозволяє виявляти коронавірус у повітрі, яке видихає людина. Ця система здатна показати результат протягом приблизно однієї години і складається з трьох компонентів. Перший абсорбує повітря впродовж приблизно п'яти хвилин. Другий дезактивує всі виявлені коронавіруси і поглинає білки, що містяться у вірусах. Третій аналізує ці білки.